Міжнародний благодійний фонд «Альянс громадського здоров'я» розпочинає новий напрямок своєї діяльності, а саме підвищення якості життя та ефективності лікування хворих на хіміорезистентний туберкульоз через збереження психічного здоров'я. На жаль, туберкульоз і надалі залишається тією інфекційною хворобою, яка несе низку як економічних, так і психологічних наслідків. Саме ефективність лікування є головним компонентом подолання туберкульозу. А ефективність, на жаль, має дуже багато ризиків. Один із них – це психологічний стан пацієнта під час лікування. Тому завданням даного проєкту є вчасна діагностика та лікування психічних порушень у пацієнтів на хіміорезистентний туберкульоз.